так, як нас начальник житлобуду не хоче відпускати, то ми свої документи передали адвокату, щоб він для ознайомлення, щоб він ознайомився і вже, так сказати, нас готував до суду. Мешканці багатоповерхівки в передмісті Прилук хочуть змінити управителя. Кажуть, комунальне підприємство «Прилуки житлобуд», яке надає послугу з управління їх будинком, робить це неякісно. Якщо, наприклад, роблять, чого ти не доделують? Стяжки или что там оно вот под домом. Сколько говорили, но ничего же нету. Вот. Потом с той стороны окна в подвал. Ані ж там ні стекол, нет, нічого, лезь, хто хоче. Такий вигляд має підвал будинку. За поточний ремонт цих труб, якими йде тепло та вода до квартир мешканців, відповідає управитель відповідно до укладеного договору. Це от тут, бачите, яка труба? Видно? Вони туди далі. Далі прийди. Мокра вся, ржава. Не сьогодні, а завтра пролетить. А вони грошей нема. Ніна Піроженко розповідає, договір з «Прилуки житлобуд» на обслуговування їх будинку люди уклали у 2020-му. Обрали собі 9 послуг, тариф склав 5 гривень 72 копійки за 1 квадратний метр загальної площі квартири. За свою двокімнатну пані Ніна сплачує щомісячно майже 300 гривень. Проте якісно виконаних управителем робіт, каже жінка, не видно. А директорка підприємства звернення людей провести перерахунок ігнорує. Послуги не надані або частково надані. Що вона втікає від звіту, не робить перерахунки, пише нам борг. І оце із-за цього ми діло доходить до суду. Є неплатники, але це дійсно нема за що платити, розумієте? Якби хоч частково зроблено, ми платимо, мовчки платимо. Мешканці будинку обрали собі іншого управителя та зібрали підписи, аби достроково розірвати договір з «Прилуки житлобуд», але отримали від його директорки відмову. Людмила Голік зі звинуваченнями мешканців у ненаданні послуг не погоджується. Будинок на даний час їхній повністю функціонує. У них є і вода, і каналізація. Ми за цим слідкуємо. Щоб надавати якісь послуги, люди повинні сплачувати ці послуги. По цьому будинку на сьогоднішній день борг за населенням 62 тисячі гривень. Як ми можемо надати їм якісні послуги, якщо люди не сплачують? Вони вважають, що ми повинні робити їм абсолютно все. Розірвати договір за згодою сторін між мешканцями і управителем можливо, каже Людмила Голік, але за однієї умови. Мешканці повинні погасити заборгованість, яка у них є, сплатити за всі послуги. І потім ми, я думаю, що за згодою можемо розірвати. Так як у них великі борги, ми не можемо розірвати з ними за згодою. Ми їм пропонуємо звернутися до суду. А взагалі, коли закінчується їхній договір, наприклад, у них договір до 30 червня, то вони можуть нас за місяць попередити і розірвати цю угоду, попередивши нас за місяць. Проте, якщо на той час, за місяць до розірвання договору, за мешканцями залишатимуться борги, їх все одно доведеться повертати. Тільки до суду звернеться вже сам управитель. У нас є такі будинки, які міняли управителя, і на їхньому рахунку боргів у них взагалі не було. А були кошти накопичені на їхньому будинку, то ми цим людям повертали на їхні особові рахунки, згідно по квадратурі квартир, прораховували і відраховували їм ці кошти. У нас вони не залишалися. Таких будинків, які змінили «Прилуки житлобуд» на іншого управителя, 3, каже Людмила Голік. Пішли до приватної компанії. Її директор Богдан Ніязов каже, пролонгований автоматично договір не є підставою для відмови у його достроковому розірванні. Я не знаю, який там стан у них на балансі будинку, не знаю щодо боржників, але наскільки мені відомо, то навіть якщо там є певна заборгованість серед співвласників по цьому будинку, то це потрібно вирішувати в судовому порядку зі сторони житлобуда і вибивати ці борги. Якщо послуги надавались якісно, то вони мають повністю всі права через суд вирішувати стягнення цієї заборгованості. Але це не може бути причиною для того, щоб не відпускати будинок. Обидві сторони конфлікту переконані, що доведуть власну правоту у суді. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.